9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Статистика невпинно погіршується. Понад 15 тисяч нових інфікувань коронавірусом за минулу добу. 314 хворих померли від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі людей. Найвищий рівень поширення ковіду зафіксовано на Харківщині, Львівщині та Дніпропетровщині. Показникам помаранчевої зони відповідають уже 11 областей України. І впродовж кількох днів уряд вирішить питання, чи запроваджувати посилені карантинні обмеження саме у Харкові та Львові. На Донбасі минулої доби зафіксовані 6 ворожих атак. Зі станкових протитанкових гранатометів ворог обстріляв наші позиції біля селищ Нью-Йорк і Кримське, а поблизу Новолуганського цілив зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Репортаж Руслана Сміщука з передової. Далі. Тут все, оце, як ви бачите, різні осколками. Посічені залізом дерева, вирви на землі – це наслідки чергового обстрілу армійських позицій поблизу Попасної на Луганщині. Це приліт артилерійського снаряду від НОНи. Це 120-й калібр. Їх десь до нас прийшло штук 13, напевно. Два або три не розірвалися, один знешкодили сапери. Ось так стріляє «Нона» – самохідний комплекс ще радянського зразка, розрахований на мінометні боєприпаси. На початку війни ворог часто стріляв з такої зброї прямо із житлових кварталів. Невдовзі після обстрілу з «Нони» ворог ударив по армійцях керованими протитанковими ракетами. За словами вояків, цього разу якимось модернізованими, адже зазвичай вибухи від ПТУРів менш потужні. Выход интересный. То есть выхода мы практически не чули. А приход, я честно скажу, це навіть не ПТУР летів. Це як, ну, було слон, як міномет, вроді би. Я навіть не зрозумів, що це ПТУРи, чесно скажу. Нерідко прилітають на наші позиції так звані гібридні боєприпаси, зроблені з гранатометного пострілу та мінометної міни. Це наш музей бойової слави. Оце той називаємий перекрут. Це старий вже перекрут місячної давності. Ну, от такого плану він перекрут. Тут 80 тераміна, двигатель, все. Вистріл з РПГ летить на півтора до двох кілометрів летить. Такі снаряди досить підступні. Постріл з гранатомета тихіший, ніж у міномета. І цілить точніше. Можна використовувати міномет, а стріляти з РПГ. Тобто стрілок бачить, куди стріляє, вивірено, взвішено, стріляє по позиції і попадає туди, куди в принципі йому треба. Якщо хороший стрілок. Якщо навіть поганий, то 80 тераміна має розльот осколків великий, ушкодження попадають дебелі. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні Верховна Рада може відправити у відставку спікера Дмитра Разумкова. Плани поставити це питання на голосування саме в четвер озвучили у фракції «Слуга народу». У вівторок монобільшість ухвалила відсторонити Разумкова на два дні від ведення засідань і внесла питання його відставки у порядок денний. Головувати сьогодні під куполом буде народний депутат Данило Гетманцев. Я нагадаю, щоб звільнити спікера з посади, треба щонайменше 226 голосів. Масштабна пожежа на Харківщині. Зайнялася трава у місті Балаклія. Вогнеборці майже 6 годин намагалися загасити полум'я. До них доєдналися армійці. Вогонь встиг охопити 4,5 гектари. Загрожувало житловим будинкам, але пожежу вдалося вчасно локалізувати. Серед імовірних причин називають підпал трави і сухостою. Проти паліїв трави Держекоінспекція влаштувала рейд. Чи багато порушників спіймали і який штраф їм загрожує, розкаже Даніїл Снісар. Великий вогонь, який торік охопив Чорнобильську зону, знищив сотні гектарів лісу, завдав збитків державі на десятки мільйонів гривень. Як згодом з'ясували правоохоронці, причиною могло стати випадкове багаття, яке за традицією палять селяни, прибираючи власні городи. Відтоді палити сухостій в Україні заборонили, а штрафи за це відчутно збільшили. Раніше за спалювання ось такого багаття на власному городі треба було викласти 170 гривень штрафу. Зараз власнику угіддя треба заплатити вже від 3000 гривень. Та чи лякають штрафи людей? І чи перестали вони розводити багаття у своїх дворах? Разом із Державною екологічною інспекцією ми йдемо у рейд по селах навколо столиці.
На першого порушника ми натрапили у селі Крушинка. Олександр якраз наводив лад на присадибній ділянці, а усі бур'яни вирішив спалити. Інспектори складають на чоловіка протокол. Зі штрафом Олександр не погоджується. Каже, що немає грошей на вивезення сміття. Вважайте, 1000 гривень там машина грузова. Хто її буде складати? Заплати ще. А машина тут не одна виходить. Компостні ями розповідають, там робить, і це не вихід. Рухаємося далі по одеській трасі і помічаємо чергових порушників. Двоє чоловіків розпалили вогнище на узбіччі дороги. Ми приїхали по гриби, сказали, тут гриби, я проходили гаманню, розведемо костюр. Хотіли кусок м'яса зжарити. Пікнік у лісі теж поза законом, пояснюють в інспекції. Смажити шашлики можна лише на спеціально відведених для цього ділянках. Або ж маючи хоча б мангал, який унеможливить поширення вогню. Наші превентивні дії органів національної поліції, державної екологічної інспекції, органів ДСНС, надзвичайників саме мають бути спрямовані на те, щоб такого не допустити. Друга складова – це екологічна складова, яку я вже казав, це пошкодження екосистеми і це ризики для нашого з вами здоров'я. За останні 9 місяців притягнули до відповідальності близько 400 адмінпорушників, які сплатили загалом майже 1 000 000 гривень штрафів. Даніл Снісер, Василь Синісин, телеканал «Інтер». Сам від себе в шоці. Так Євген Мецгер, голова «Укрексімбанку», вибачився за інцидент, що стався під час його інтерв'ю. У понеділок, коли журналіст поставив незручне для банкіра запитання, розмову грубо перервали, оператору заламали руки, а відео спробували стерти. Подробиці розповість Василь Богайчик. Почистити в нуль. Ця фраза керівника «Укрексімбанку» сьогодні стала мемом. Євген Мецгер прославився на всю країну і навіть за її межі. А його інтерв'ю стало топ-темою. Володь, вируби його, будь ласка, що він тут ходить тут? 4 жовтня журналісти-розслідувачі програми «Схеми» з Радіо Свобода прийшли до голови державного «Укрексімбанку» Євгена Мецгера на заздалегідь обумовлене інтерв'ю. Та коли журналіст Кирило Овсяний запитав його про сумнівний кредит, Мецгеру це не сподобалось. А далі справді починається дурня. Голова державної установи наказує охороні відібрати техніку. Давай, забирайте камеру. Заберіть камеру, і от це теж. Знімальну групу фактично блокують у кабінеті. Разом із ними Мецгер, голова його прес-служби та начальник охорони. Оператору заламують руки і завалюють на стіл. Далі камеру забирають в інше приміщення та стирають відео з карток пам'яті. Через годину журналістів випускають. Редакція «Схем» пише заяву в поліцію, а в «Укрексімбанку» впевнені в тому, що всі картки пам'яті порожні. Оприлюднюють заяву, всьому звинувачуючи журналістів. На нашу думку, у діях журналіста Кирила Овсяного містилися ознаки як протиправного заволодіння інформацією з обмеженим доступом, банківською таємницею, так і порушення кодексу етики українського журналіста. Враховуючи наведене, банк розглядає можливість звернення до правоохоронних структур та органів, що регулюють діяльність у сфері телебачення і радіомовлення. Можливо, банк і звернувся би зі скаргою до правоохоронців, якби IT-відділ редакції «Схем» не відновив стерте відеоінтерв'ю. І зараз його вже долучили до розслідування у кримінальному впровадженні щодо перешкоджання журналістській діяльності. Про це повідомив у Фейсбуці міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. І зазначив, впевнений, що розслідування не забере багато часу. Відреагували на інцидент і на Банковій. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк за відсторонення голови «Укрсімбанку» на час перевірки. Агент-прокурорка Ірина Венедіктова пообіцяла, найближчим часом відбудуться слідчі дії з потерпілими. Ми в Офісі генпрокурора не можемо і не будемо покривати, вибачте, безумство, продемонстроване співробітниками Державного банку. Не змінить суті проблеми і складання повноважень. Євген Мецгер свої повноваження таки склав, але лише на час розслідування. Перед журналістами вибачився, щоправда, лише письмово у Фейсбуці. Пише, що сам від себе в шоці. Події, що сталися у моєму робочому кабінеті, з мого боку, є неприпустимим та стали шоком не тільки для громадськості та журналістської спільноти, але й для мене. Я за природою врівноважена людина і ніколи не думав, що миттєвий емоційний спалах може перерости у лавину імпульсивних та непоправних дій.
За кримінальним кодексом покарання за статтею 171, а це перешкоджання журналістській діяльності, штраф або обмеження волі до 5 років. Василь Богайчик, телеканал «Інтер». І скандал із «Укрексімбанком» вже вийшов на міжнародний рівень. Нападом на журналістів стурбовані у посольствах Великої Британії і США. Там заявляють, що сподіваються на прозоре і об'єктивне розслідування. А ще нагадують, що вільні ЗМІ – це ознака демократії. Новітнє медичне обладнання презентували у Києві на профільній виставці. Свої розробки показали сотні виробників з десятків країн. Українські фахівці теж здивували, чим розповість Тарас Пилипець. Це дивотехніки з Китаю. Призначена для швидкого виявлення ковіду ще з десятка недуг. Від цукрового діабету до онкозахворювань. Усе, що потрібно для діагнозу, це зразок крові. І вже за 15 хвилин результат. Наприклад, ось це тест на антитіла к ковіду. 4 каплі, або 100 мікролітрів крові. Береться з пальця кров, вставляється в прибор. Определяється який-то тип образця і, в принципі, все, нажимається кнопка «Старт». А це вже українська розробка для дезінфекції реанімаційних палат та операційних. Кілька таких закупив «Охматдит». Вони дешевші за іноземні аналоги та ощадливіші в обслуговуванні. Ми убираємо чоловічний фактор, який впливає на якість дезінфекції. Друге, ми знижуємо кількість дезінфектантів. Час на уборку тратиться набагато менше. На виставці представлені новинки для будь-яких медичних потреб. Ось, наприклад, рукавичка, яка відновлює моторику рук. Апарат для реабілітації рук відновлює після інсульту. Зараз буде вся рука згинатися і прозгинатися. А це вже апарат ультразвукової діагностики, оснащений штучним інтелектом. Машина, от бачите, робить заміри. От вона робить майже 10 змірень. Тобто на це доктору на звичайному апараті потребувалось би 10 хвилин. А тут ми це все зробили за кілька секунд. Свої розробки презентували понад 250 компаній, як і вітчизняних, так і закордонних. Зараз Міністерство охорони здоров'я створює умови, коли стає можливим впровадження самих сучасних стандартів, які використовуються в світі для надання медичної допомоги громадянам. Дуже добре, що організатори виставки приділяють увагу не лише бізнесу, а й науковій складовій. В рамках виставки Public Health відбувається багато конференцій, саме наукових. Цього року відбудеться в рамках виставки 104 науково-практичних заходи для фахівців різних спеціальностей. Це конгреси, конференції, майстер-класи, фахові школи. Серед таких майстер-класів – надання медичної допомоги за стандартами НАТО в бойових умовах. Поранені за можливості прикривати себе вогнем. Учасники виставки переконані, новинки активно впроваджуватимуть в українську медичну систему, поступово наближаючи її до європейського рівня. Саме основне, що у людей викликає довір'я до країни, до влади і так далі, це в першу чергу це медобслуження. Тарас Пилипець, Василь Мінавщуков, новини, телеканал «Інтер». Першу у світі вакцину проти малярії схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Препарат почали розробляти ще в 1987-му, а перші масові випробування почалися 4 роки тому. За даними ВООЗ, вакцину треба вводити 4 рази, її ефективність 30%, але захист зникає вже за кілька місяців. Серед побічних ефектів відомо про підвищення температури і судоми. Та попри це, науковці запевняють, препарат може запобігти смерті сотень тисяч дітей в Африці. Ми давно сподівалися на появу ефективної вакцини проти малярії, а тепер, вперше в історії, маємо такий препарат, і він рекомендований для широкого застосування. Ця новина дає промінь надії для цілого континенту. Наші діти зможуть вирости у дорослих продуктивних людей. Компанія-виробник антиковідної вакцини Pfizer планує щепити ціле місто у Бразилії. У Толедо з населенням 140 тисяч людей вакцинують усіх жителів віком від 12 років. Представники фірми-виробника зазначають, хочуть дослідити особливості поведінки і темпи поширення вірусу після імунізації всього населення. У світі напередодні виявили понад 400 тисяч заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія і Туреччина. Остання зафіксувала напередодні майже 30 тисяч недужих. Рекордний показник з минулої весни. У ВООЗ заявили смертей у шпиталень внаслідок ковіду найбільше серед нещеплених.
Щонайменше 20 загиблих, понад 200 людей травмовані в результаті землетрусу у Пакистані. Коливання магнітудою 5,7 зафіксували у провінції Белуджистан на глибині 20 кілометрів. Найбільше постраждало місто Харнай. Там обвалилося близько сотні будинків. У руїнах однієї з осель знайшли жінку і 6 дітей. Ніхто не вижив. У НАТО вирішили вислати 8 співробітників місії РФ у Брюсселі. А саму місію скоротили удвічі – до 10 посад. В Альянсі заявили, що ці люди були неоголошеними офіцерами російської розвідки. І додали, політика НАТО щодо РФ залишається послідовною, відповідно до агресивних дій з боку Росії. Водночас у Брюсселі наголосили, залишаються відкритими до конструктивного діалогу із Москвою. Аномальна холоднеча на Південному полюсі. Температура опустилася до мінус 73 за Цельсієм. В Антарктиді добігає кінця зима, і за останні 30 років вона найхолодніша. Рекордом вважається мінус 89 градусів. Таку зимноту зафіксували 83-го року на станції «Схід». Стамбул підкорює пес Боджі. Він сміливо гуляє серед людей і їздить громадським транспортом. Місцеві навіть прозвали собаку зіркою. Чим іще дивує цей чотирилапий? Про це далі. На цих кадрах справжня стамбульська зірка. Тамтешній вуличний пес Боджі відомий чи не кожному, як місцевому жителеві, так і туристові, який прибув до Стамбула. Славу Боджі здобув не просто так. Люди полюбили песика за те, що він разом із ними без краплі страху відвідував паромні екскурсії, а ще є частим гостем стамбульського метро та іншого громадського транспорту. Стамбульці та гості міста чотирилапого не бояться. В автобусах, метро та на поромах люди залюбки фотографуються з ним. Кажуть, Боджі – мирний пес, він не скривдить. Боджі дуже любить Стамбул, а головне – добре знає правила. Це вихований собака. Він розуміє, коли треба пропустити людей, а коли йти самому. Наприклад, у метро він чекає черги до потяга так само, як і всі люди. А у вагоні навіть знає своє місце. Своєю присутністю Боджі поліпшує настрій усім – і перехожим, і пасажирам. Ось ви сідаєте в потяг і раптом бачите Боджі. Він розслаблено лежить, і ви мимоволі починаєте усміхатися. Цей пес ніби нагадує нам, що ми повинні отримувати насолоду від життя щохвилини. Дехто бачив песика лише в інтернеті і був приємно вражений знайомством із ним. Я нещодавно дивився про нього ролик у соцмережах, і ось мені пощастило побачити Боджі наживо. Одразу його впізнав. Песик Боджі підкорює серця всіх, хто зустрічає його на вулицях Стамбула. Місцеві жителі пишаються, що в їхньому місті мешкає такий розумний пес. І сподіваються, що згодом Боджі може стати справжнім символом міста. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватиметься подія у півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.